Приготувались? Бо вони от-от налетять. Це що, рожбайка? Ти рожбайки ніколи не бачив. Просто ти любила ножі, а я стволи. Та тепер ми обоє по стволах. А я цього не знав. Ну, зараз почнеться. Я бачу це в тобі. Страх, заздрість, зрадництво. А наш обов'язок – очистити всесвіт від цих слабкостей. Мені казали, що ви люди пихаті плюгавці. Та це лише брудні інсинуації. Що-що? Я ж моргнув, не бачив? Грут, приступись, паско безпеки! То ми знову галактику рятуємо? Так? Це бомбезно! У дворазових рятівників галактики і ціни мають бути відповідні! Шукаєш щось усе своє життя, а воно просто у тебе під носом. Твоя правда. Що? Вам, аби тільки горлати одне на одного. Хіба ж ви друзі? Ні, ми сім'я. Хіба що крім неї. Я стільки років шукав тебе і знайшов. А ти що за хрін згори? Я твій татко, Пітер.